діти зможуть користуватися пільговим тарифом на проїзд у маршрутках до 1 червня. «Здай кров, врятуй життя» патрульні поліцейські долучились до волонтерської акції. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини, в студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві діти віком від 6 до 14 років зможуть користуватися пільговим тарифом на проїзд у маршрутках до 1 червня. Вартість проїзду становить 3 гривні. Таке рішення прийняв сьогодні виконком міської ради. Раніше, за рішенням виконкому, цей період становив з 1 вересня по 15 травня. Я вважаю, для того, щоб була врахована соціальна справедливість дітей, які навчаються. У нас навчальний рік починається з 1 вересня і закінчується в кінці травня. А пільговий проїзд для такої категорії був тільки до 15 травня. За неодноразовими зверненнями громадян, чому саме так, ми вийшли з ініціативою і сьогодні рішення виконкому продовжили цей термін до 1 червня включно. Щоб було символічно, на День захисту дітей також, щоб діти користувалися пільговим проїздом. Миколаївські патрульні поліцейські долучились до акції «Здай кров, врятуй життя». Відбувається це у рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Патрульний Юрій Конько у восьме здає кров. Каже, минулого року доводилось рятувати життя дитини. Була ситуація, захворів дитина захворіла і потрібна була кров. Я ходив, здавав декілька разів. А не треба боятися. Треба прийти і здати кров, щоб зберегти чиєсь життя. Сьогодні патрульні здають кров, у тому числі, аби допомогти хворому 12-річному хлопцю Миколі Кухті. У мене сина рак. У мого сина рак. Хлопці допомагають, кров здають. Велике їм дякую. Зараз за 2 тижні нас відправляють в Київ на хіміотерапію. До акції долучило 7 поліцейських. Процедура триває від 5 до 7 хвилин. Здають по 450 мл крові. Сьогоднішню плазму, яку будуть здавати, зокрема, поліцейські. Отже, еритроцити зберігаються у нас 21 день. Залежно від консерванта може і 35 днів. А плазма зберігається 2 роки. Але вона не видається у медичні заклади. Ось сьогоднішня, а зберігається у нас півроку. Тобто іде її карантинізація. Кров патрульні поліцейські добровільно здають кілька разів на рік. Патрульні поліцейські Миколаївщини не тільки в тиждень безпеки дорожнього руху, а й на протязі всього року здають кров активно. У нас є почесні донори, особи, які не часто здають, але вони здають кров. Тобто на рік таких іменно акцій відбувається приблизно 6-7. Нагадаємо, усього за місяць з Миколаївської обласної станції переливання крові до лікарень передають близько 250 літрів плазми крові. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У військовій частині 36-ї окремої бригади морської піхоти вшанували пам'ять загиблих піхотинців. На цих світлинах ви бачите урочисте покладання квітів. Загиблих вшанували хвилиною мовчання. Оркестр виконав гімн України. Промили штучні нерестовища, дістали жердини та проінспектували акваторію. З рибоохоронним патрулем в акваторії річки Інгул побували кореспонденти Суспільного Олександр Гордієнко та Ігор Чорний.
Інгул, район півострову Аляуди. Співробітники рибоохоронного патруля на катері йдуть на промивку штучних нерестовищ, яких місяць тому встановили по області понад 7,5 тисяч. На таких гніздах відкладають ікру сазан, тарань, лящ, окунь, карась. Крім встановлення цих нерестовищ, ще необхідно раз в два тижні їх промивати від замулення. Спостерігаємо за ходом нересту. Вже віднерестилися лящ, окунь, тарань. Триває нерест сазана, краснопірки, карася. Ось там, бачите, скільки його тут. Штучні нерестовища встановлюють у місцях водойм, де відсутня рослинність. На мотузку з інтервалом в метр-півтора прив'язують гілля сосни та опускають в воду. Позначають ці гнізда буями. Так само позначають жердинами свої рибні місця рибалки. Рибалки-любителі думають, що ці палиці встановлені як для сіток, що на них стоять браконьєрські сітки. Насправді ці шести встановлюють рибалками-любителями для підв'язування своїх човнів і для місць прикормки риби. Такі жердини дістають та викидають на берег. Сьогодні рибоохоронний патруль під час інспекції браконьєрів не виявив. Загалом статистика порушень спочатку нерестової заборони наступна. Миколаївським рибоохоронним патрулем було викрито 400 порушень правил рибальства, з яких 260 порушень є грубими, тобто із застосуванням заборонених знарядь лову, перевищення добової норми вилову. За цей час вилучено більш ніж 450 заборонених знарядь лову, основні з яких це залишаються сіткові, сіткового матеріалу, а також більше 1500 кілограмів водних біоресурсів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь, бажаю вам гарного продовження вечора. Наступний випуск новин дивіться о 19:00.